Два місяці під вартою або 805 тисяч гривень застави. Личаківський суд Львова обрав запобіжний захід закарпатському війському, якого підозрюють у використанні солдатів на будівництві його маєтку. У керівника одного із відділів Ужгородського районного центру комплектування слідчі ДБР та поліції минулого тижня провели обшуки. На будові застали військовослужбовців, а також вилучили заборонену символіку країни-агресора, емблеми, кокарди, георгіївські стрічки та документи про навчання в Росії, звідки майор родом. Земельну ділянку, де він зводив собі будинок, купив уже під час Великої війни, а оформив на родича. Як з'ясувало слідство, підозрюваний примушував солдатів працювати на себе від березня. Тепер йому загрожує до 12 років за ґратами.